Громадянка вигадала дану подію з метою приховати розтрату нею та її чоловіком коштів. Знайдено ряд доказів її неправдивих повідомлень. Остання була затримана в порядку статті 208 КПК України та поміщена до ізолятора тимчасового тримання Хмельницького відділу поліції. Відносно неї в відомості внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтю 383 та 384 які передбачають максимальне покарання у вигляді від 2 до 5 років позбавлення волі.